Друзі, ви знаєте вже, що інаугурація президента України назначено на 20 травня. Ви пам'ятаєте всі, що ми наполягали, щоб інаугурація пройшла саме 19-го, щоб це був вихідний день, щоб не створювати проблеми і затори, транспортні затори для киян. Ну, вже рада, як проголосувала, так проголосувала, що там жалітися. Але я хочу вам сказати, що буде достатньо багато іноземних гостей, тому значну частину Києва буде перекрито. Тому ми і хотіли, і наполягали на 19-му числі, щоб це був, ще раз повторю, щоб це був вихідний день. Вибачте, будь ласка, вибачте всі, вибачте нас, вибачте Верховну Раду. Рада створила і зробила незручності нам, ми, обіцяю, зробимо їм.